Торнейдеро. Як ти ще от похоже на цю. Стоїть груша десь зелена. Стоїть груша ще зелена при торній дорозі. Да при торній дорозі. Виколка, яколка, ой, як роздроєна, ой, іколка, іколка, десь моня стройна. Грошечки дробненькі, єди, грошечки дробненькі, де не можна їх їсти. Не можна їх їсти. Єдине можна їх їсти, тільки можна сушити. Тільки можна сушити. Їдуть к таточку у двор свати, їдуть к таточку у двор де свати. Їди не можна одмовляти, де не можна отмовляти, трена де діти. І надо йти за нелюбого, надо йти за нелюбого. За старика родного, за старика рододалого. Вот. Була баба жнуть, порить, і все наче то, що це. Бульба копають, стають. Так. Да.